Вітаю вас, шановні слухачі, в ефірі програма «Ваша свобода», з вами ведучий Олександр Лащенко. Саме від сьогодні підприємці в Україні мають реєструвати по-новому. Саме сьогодні функції реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців мають перейти від місцевої влади до Укрдержреєстру. Отже, як саме може змінитися життя підприємців в Україні від сьогодні, від 1 липня 2013 року? А саме спробуємо з'ясувати з гостями студії Радіо Свобода. Ними є народні депутати України. Оксана Продан, парламентарі від партії «УДАР», перший заступник голови парламентського комітету з питань податкової митної політики. Вітаю вас. І Владислав Лук'янов, депутат від партії регіонів, перший заступник голови парламентського комітету з питань підприємництва, регуляторної та антимонопольної політики. Добрий день. Отже, від сьогодні функції реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців перейдуть від місцевої влади до Укрдержреєстру. Про це повідомляв раніше міністр юстиції України Олександр Лавринович. Тобто запровадять таку систему, яка працює, за словами міністра, в усіх європейських країнах. Отже, Олександр Лавринович. До сьогодні у нас існує дворівнева система, в якій присутні суб'єкти, які здійснюють цю діяльність, і ті, які методично визначають, як вона має здійснюватися. Коли людина працює в одному органі, де отримує заробітну плату, де його приймають на роботу, звільняють, і інший орган, який визначає, що вона має робити і як, це не сприяє якості роботи. З 1 липня цього року це буде єдина система, так як вона працює в усіх європейських країнах. Отже, про це заявляв міністр юстиції України Олександр Лавринович. І моє перше запитання гостю нашої студії народному депутату Владиславу Лук'янову. Пане Лук'янов, на вашу думку, справді ви погоджуєтеся зі словами міністра, що простіше буде вести бізнес, комфортніше, зручніше в Україні? Чи це суттєво не вплине? Ну, давайте, питання реєстрації, воно не вирішує питання ведення бізнесу. Питання започаткування бізнесу, ну, я, подивившись законопроєкт, послухавши точки зору експертів, вважаю, що буде більш прозорим, більш зрозумілим. І це справді, як в європейських державах, як сподівається міністр? Ми взяли європейський досвід, і це була спільна думка більшості політичних сил, які присутні у Верховній Раді. Тому що цей законопроект, він, ну, не можна сказати в прямому сенсі, що він гармонізує законодавство, але він проводить паралель між тим порядком реєстрації, який ми зараз приймаємо в Україні, і так, як це прийнято робити в країнах Європейського Союзу. Пані Продан, як ви вважаєте, цей реєстр – це шаг на шляху, в тому числі, євроінтеграції? Але це не кардинально. Не головний документ, який впливає на бізнес-клімат. Поговоримо так, про більш концептуальні речі, але як привід до розмови, дійсно, реєстр цей. Закон, сьогодні вступив в дію, він не вводить новий реєстр. Реєстр існував і буде існувати. Він робить дві речі. Перша річ, про яку говорив міністр Лавринович, це фінансування утримання центрів по реєстрації буде тепер здійснюватися не місцевими органами самоврядування, як це було раніше, а Міністерством юстиції через Укрдержреєстр. Реєстратори як підпорядковувалися Мін'юсту, так і будуть підпорядковуватися. Я дуже сподіваюся, що місця знаходження центрів не зміняться, тому що це для підприємців було б ускладнило процедури. Важливо, що щоб міністр юстиції забезпечив реальне фінансування, тому що на сьогоднішній момент, наскільки я знаю, для Укрреєстру фінансування не збільшено, тому за який рахунок вони будуть платити заробітну плату, яку раніше платили місцеві органи самоврядування, платити оренду і так далі, це не зрозуміло. Але це є дуже важливим для того, щоб знову не повторити ті черги, які були рік тому, після, знову ж таки, адміністративних змін, коли підприємці ставали в чергу для того, щоб попасти до держреєстратора. І друга норма, яка є в цьому законі, з 1 липня можна буде зареєструвати в онлайн-режимі підприємство або суб'єкти підприємницької діяльності, але з поправкою, обов'язково з використанням електронного ключа. Електронний ключ – це те, що є насправді тільки у великого бізнеса, у керівників, у бухгалтерів великих підприємств на сьогоднішній момент. Тобто ми розуміємо, що малому середньому бізнесу це, ну, на сьогоднішній момент ще не допоможе, але для великого бізнесу продублювати, зареєструвати нові якісь підприємства або внести зміни буде очевидно легше, якщо ця норма запрацює. Насправді це технічний в основному документ.
який буде позитивним для органів місцевого самоврядування, бо з них забирають кошти, зменшують їхні витрати, але який несе загрозу з точки зору організації Мін'юстом. Якщо забезпечить фінансування, то дійсно підприємці... 9 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь, виділили, так? На... Закон не прийнятий стосовно цього. Це тільки як пропозиція, так? А взагалі, от зараз, яка взагалі система, от шлях, хоче людина відкрити свій бізнес? Йдеться про малого підприємця. Але якщо ця процедура стає от протягом останніх років, ну, наприклад, 3 років, коли при владі Віктор Федорович Янукович, складніше, от на ваш погляд, як народного депутата, яка людина, яка цими питаннями в тому числі займається. Йдеться не тільки про реєстр взагалі. Ну, мова йде саме про реєстр, тому що реєстрація – це внесення до реєстру. Відкриття бізнесу. Легше це стало, чи важко, як в європейських державах, чи ні? Це дуже залежало від того, наскільки це було організовано в окремих місцевих органах самоврядування. Зараз цього не буде з 1 липня. Але легше чи складніше залежало від того, наскільки організовані центри. Це взагалі не можна сказати одну оцінку, позитивну чи негативну. Є міста, де дійсно набагато легше стало. Є міста, де було дуже складно, наприклад, той самий уже притча в Ізицах, Шевченківський район міста Києва, де з 12-ї ночі люди ставали в чергу для того, щоб попасти до реєстратора. Там, звичайно, це було складніше. Це те, що стосується організації, легше чи складніше, знову ж таки, не можу вам сказати. Я дуже сподіваюся, що буде прийнятий закон, який є сьогодні в Верховній Раді, стосовно того, що там дійсно спрощується процедура реєстрації, і, що важливо, передбачається не просто реєстрація. Я рахую, що реєстрація – це перший крок, самий маленький. Треба далі могти вести бізнес. Сьогодні витяги з реєстрів платні. І це те, що відбулося сьогодні, це те, що ускладнено роботу підприємців. Але я сподіваюся, що буде прийнятий проєкт, який сьогодні є в Верховній Раді. До речі, це урядовий проєкт, як не дивно, але ним передбачається відкритий реєстр всіх зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності. Да, той реєстр, який є, Мін'юст повинен буде оприлюднити, і тоді витяги з реєстрів теоретично не будуть потрібні. Це те, що повинно було би бути всі ці 3 роки, відколи ці витяги з реєстрів заставляють людей стояти в чергах і платити, і платити, і платити. Тобто, якщо запрацює ця норма, але там є ряд необхідних поправок до того проєкту, щоб він реально працював, тоді дійсно люди будуть відчувати, що це буде легше. Але для цього потрібно ще парламентарям зробити відповідний крок і обов'язково Міністерству юстиції забезпечити виконання закону. Пане Лук'яно, з офіційною статистикою щотижня... Я хочу сказати, що намагаючись зробити реєстри прозорими і відкрити, уряд зараз пропонує низку законопроєктів. І я сподіваюся, це один з них, так? Да, це один з них. Я сподіваюся, що наші колеги по парламенту з інших фракцій, в тому числі з партії «Удар», будуть підтримувати ці зміни. Більш того, для того, щоб ми відійшли від довідок, які коштують якісь гроші, є ціла система. І перше, що ми повинні зробити, зробити прозорими, відкритими реєстри. Другий крок, і разом з цим ми повинні відмінити для того, щоб прийняти якусь юридичну дію, якщо реєстр відкритий є, то не потрібно робити копію на паперовому носії. В електронному вигляді. Так. Тільки в електронному вигляді це шлях до цивілізації. Мені приємно, що наші колеги по парламенту також підтримують цей... Цей проєкт, який я зараз рекламувала і про який я говорила, насправді є частинкою реалізації законопроекту 2149 від «Удару», проти якого не виступав, про відміну довідок, про внесення змін до закону про адміністративні послуги. А скільки, в першому читанні, в другому, який шлях вже до ухвалення? Він пройшов, поки що один раз він був в залі, проти нього проголосував виключно один народний депутат з усього залу, за його доопрацювання проголосували всі фракції, і я дуже сподіваюся, що він запрацює, він буде включений до тих, які наближать Україну до євроінтеграції. Але, знову ж таки, відкриття реєстру Мін'юсту, саме реєстру суб'єктів підприємницької діяльності, це є одним з кроків по забезпеченню всіх громадян правом мати інформацію і правом отримувати послуги від держави безкоштовно і без додаткових справ. І більш того, те, що уряд очолив цей напрямок роботи, це... спрощує досить багато речей, тому що ми бачимо, що немає спротиву, є підтримка. І тоді, з боку уряду і з боку найбільшої фракції, з боку партії регіонів.
І тоді, коли до цієї роботи приєднуються інші політичні сили, інші народні депутати, як політичні сили, так і позафракційні, то ми бачимо, що тут вже іде змагання за те, хто зробить краще. І це є прикладом конструктивної роботи і більшості опозиції. А скажіть, а чому раніше? Що раніше заважало такі конструктивні, як ви кажете, співпраці в цьому напрямку? В парламенті. От зараз є в парламенті. Це зрозуміло. Ні, ну я не хочу, можна рекламувати будь-яку політичну силу. Але це конкретно, що це запитання. Але я хочу сказати, що відпрацювавши основні чинники, які підживлюють рівень зростання української економіки, ми бачимо, що малий дрібний бізнес мусить бути саме тією поживною середою, з якою виростають нові робочі місця, які вирішують питання зайнятості, які дає можливість шляхом селекції відібрати конкурентоспроможні пропозиції, які мусять реалізовуватись в українській економіці. І саме така зміна парадігми, зміна підходу, точок зору до шляхів виникнення, зростання, питання впливу на чинники зростання, системна робота дозволила змінити за 3 роки, поки працює Микола Янович Азаров і уряд. Тобто ви переконуєте, що всі ці 3 роки велася ця робота, так? Ми бачимо, для того, щоб ми отримали результати, для того, щоб ми отримали системні законопроекти, низки законопроєктів, для того, щоб ми узгодили позицію, я пам'ятаю, коли ще тільки починалась ця робота, коли були перестороги, неусходженості, коли підприємці піднімали питання, що є якісь застереження щодо цього. Я пам'ятаю, коли ми зустрічались, моя колега тоді ще не була народним депутатом, але вона очолювала підприємницький рух. І ми разом ввечері біля Верховної Ради сиділи коли разом в палатці, коли там було написати, чия палатка. Коли Майдан відбувався, так? Це було ще раніше. Так. Ми маємо спільну роботу ще набагато раніше. І вже тоді ми обговорювали ті питання разом з підприємцями за чашкою чаю. І зараз ви переконуєте, зараз оце плоди цього, так, уже зрештою? Урядові діяльності, зокрема? І ми бачимо і те, що Україна почала підніматись в рейтингу Doing Business, змінивши тенденцію, яка була останні роки, коли тільки знижувалися. Так? Ми вже прийняли низку законів, відмінили більше 20 податків, які не виправдовували навіть адміністрування своє. І зараз я сподіваюся, що є можливість і далі продовжувати рухатись в цьому напрямку. Хоча ми відчуваємо і спротив. Оточений спротив, на ваш погляд. Ну, ви знаєте, можу привести приклад. Я зараз працюю першим заступником голови комітету з питань підприємництва. І хочу сказати, що працюючи в робочих групах, я стикався з такою точкою зору, яка визиває і обурення, тому що я прийшов до Верховної Ради з посту керівника інвестиційної компанії, і один з напрямків були бізнес-інкубатори і підтримка малого дрібного бізнесу. І я чув від деяких посадовців середнього рангу, дрібного рангу, але це були посадовці, що ми закладаємо такі норми, що там треба узгоджуватися, ці норми потрібно виключати, треба максимально спрощувати. А після того, як подивитися, кажу, що ці люди мусять не працювати в цій системі. Тому що було налаштування на роботу було наступне. А яка мета їх? Вони казали, ми займалися бізнесом, нам не вдалося. І ми вважаємо, що тільки людина, яка щось там наплутає, щось там скриває, нечесно працює, може щось заробити в бізнесі. Тому ми наставляємо таких палок колеса, що ніхто не зможе працювати. Я казав, що з такою роботою треба звільнятися і йти шукати якусь іншу роботу. Ніяк не можна працювати на державних посадах.
Нагадаю, що в ефірі програма ваша. Хочу сказати, що такі розмови у нас були ще під час, коли ми були в опозиції. Але хочу сказати, що нічого не змінилось, і ці люди як працювали тоді, так вони працюють і зараз, але вони знають, чітка позиція в комітеті по підтримці підприємництва, не дивлячись на різне політичне забарвлення членів комітету, всі політичні партії представлені в комітеті з питань підприємництва, але це 100% спільна позиція, що ми вона десь стоїмо... Так. Нагадаю, що в ефірі програма «Ваша свобода». Гостями студії народні депутати України Оксана Продан і Владислав Лук'янов. І ми говоримо про умови ведення бізнесу в Україні. Довіряєте нашій думці? Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну. Упізнаєте наші голоси? Говорить Радіо Свобода. Знаєте нас на імена? Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч, Віталій Портиков, Інна Кузнецова, Людмила Ванник. Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Фейсбук. Так. Програма «Ваша свобода». Гості студії народні депутати України Оксана Продан і Владислав Лук'янов. Нагадаю, телефон студії 490-29-05, код Києва 044. Говоримо про те сьогодні, як саме змінюється життя підприємців. Зокрема, привід для розмови те, що запроваджується реєстрація нова підприємців в Україні. І запитання до пані Продан. От є офіційна статистика. Щотижня в Україні в середньому реєструють 900 юридичних осіб підприємців і близько 3000 фізичних осіб. Є офіційна статистика. Це збільшується кількість цих людей чи зменшується? І від чого це залежить активність підприємницька в Україні? Головне, від чого залежить підприємницька активність в Україні, це купівельна спроможність людей. На сьогодні, на жаль, у нас купівельна спроможність в Україні значно знизилась, і це, напевно, теж частково результати тих покращень, які підприємці всі 3 роки відчувають, і заробітні плати, і кількість робочих місць. Але я хочу сказати, що дійсно дуже важливо, щоб в Україні було, крім купівельної спроможності, для купівельної спроможності людей було захищено право власності. На сьогоднішній момент, на жаль, і рейдерські схеми, і відсутність судового захисту дає можливість різним суб'єктам впливати і забирати право власності. Кому саме? Так. Хто може впливати негативно на це? Ще раз, коли я, як власник, не маю впевненості в тому, що я захищу своє право в суді, коли я, як власник, знаю, що через маніпуляції з законом, через ту саму реєстраційну палату, через Укрдержреєстр можуть поміняти директора в моєму підприємстві, можуть внести якісь зміни по засновникам, то, звичайно, я не буду вкладати. І саме головне, що чому падає купівельна спроможність, тому що немає в Україну інвестицій, тих інвестицій, які потрібні для економіки України, тому що немає захисту права власності. Це ті речі, які в першу чергу повинні бути. Да, треті для нас, для України взагалі окремо, основний чинник, чому у нас немає розвитку бізнесу, підприємництва і створення робочих місць – це корупція. І той проєкт, про який ми говорили перед цим, і 2149, і відкриття всіх реєстрів, які потрібні, це саме антикорупційні дії з боку Верховної Ради для того, щоб унеможливити можливості чиновників для створення проблем, як для підприємців, так і для всіх інших громадян України. Я згідна абсолютно з паном Владиславом, що урядовці, чиновники, які працюють в різних урядових установах, вони апріорі в більшості своїй налаштовані проти бізнесу. Тому саме завдання сьогодні парламенту фільтрувати, готувати і стимулювати уряд на підтримку тих ініціатив. Це можливо? Добре, гарний документ у нас чимало є, хороших документів, але вони не діють. Як тут буде? Ми раніше в парламенті не голосували особисто. Не ми, тому що я вперше прийшла, але колись парламент працював так, як працював. Сьогодні він працює по закону. Я абсолютно впевнена, що ми можемо зробити так, щоб по закону працювали і інші гілки влади, в тому числі і виконавчі. Да, це буде набагато складніше зробити, бо то не 450 людей, набагато більше людей. Але якщо не починати, то точно не зробимо. Якщо не хотіти, не бути впевненими, то це неможливо зробити. Я хочу звернути увагу, що з 1 липня, тому що тема сьогоднішнього програми 1 липня, не тільки нові форми реєстрації, ще одне нововведення. Працювати векселя, і які
пропонувалися урядовим законопроектом до запровадження з 1 липня. І я сподіваюся, що цього четверга партія регіонів не зможе за них проголосувати, і бізнес буде мати надію на отримання коштів. Трошки точніше, про які векселі йдеться? Є ряд законопроєктів, які передбачають, що казначейство, тобто держава, буде віддавати бізнесу свої зобов'язання векселями казначейськими на 5 років. Держава буде давати цінний папір, який, ну, нікуди поки що сама держава не хоче брати назад в якості інших податків. І таким чином я на 5 років відтерміновувати свої зобов'язання. З 1 липня цей закон не запрацює, і це теж є добре, і це досягнення парламенту. І що дуже важливо, з 1 липня ми є з Павлом Владиславом співавторами законопроекту, який прийнятий парламентом і переданий на підпис президента стосовно відтермінування відповідальності підприємців, які користуються касовими апаратами за відсутність модемів, за відсутність електронної інтернет-звітності з касових апаратів до податкової служби. На сьогоднішній момент я маю інформацію про те, що проект закон поки що не підписаний президентом, але я маю надію, що зараз пан Владислав підтвердить цю надію, що президент мусить підписати цей проєкт, тому що справді? Технічно він не виконує. А якщо казати про цей закон, то для того, щоб прийняти цей закон, ми проводили в нашому комітеті комітетські слухання по питанням підприємництва найбільш гострим. І коли спільна думка звелась до того, що потрібно відтермінувати час ведення реєстраційних апаратів на півроку, на рік. Це була спільна думка і комітету, і підприємців. Я особисто звертався до Сергія Геннадійовича Арбузова. Він підтримав цю пропозицію. Ми домовились, що для того, щоб уникнути досить складної процедури проведення цього закону через погодження з урядом, що це буде депутатський законопроект. Для того, щоб уникнути політичних розбіжностей, ми запропонували підписати не тільки від нашої фракції, але й від інших фракцій всім. І моя колега також є співавтором цього закону, голова комітету нашого також співавтор цього закону. І узгодивши всі питання з урядом, не відкладаючи терміни, ми запропонували цей законопроект, але ми пропонували відтермінувати час на рік. Була дискусія, обговорювали, сказали, можливо, і на рік, але давайте зробимо все ж таки по черзі, тому що якщо ми рухаємося в Європу, то ми мусимо робити вимоги і до самих себе, і переходити на прозору систему звітності. Більш того, поставивши це на, перевівши це на комп'ютерні технології, ми зменшуємо втручання контролюючих органів, тому що вони цю інформацію отримують, і ми зменшуємо фізичний контакт контролерів, податківців з підприємництвом. Тобто, в цілому, це прогресивний законопроект, але надто стислі терміни переходу на нову систему, вони складали труднощі для підприємців. Тому цей термін було відтерміновано. Там були інші організаційні питання, які ми також обговорювали, задавали керівництву податкової служби. І ми отримали взаємопорозуміння, спільну співпрацю. І приємно, що Міністерство доходів і зборів позитивно відгукнулося на пропозицію підприємців, підтриману парламентарями. І тому зараз цей законопроект був відпрацьований в Верховній Раді, він був прийнятий за основу і в цілому. Президент підпише, як ви вважаєте? Жодного сумніву немає в тому, що закінчує. Трошки хвилина залишається. Так. Тому що підпише? Да. Так, безумовно, буде 100% певно, що цей законопроект вже зараз передається до адміністрації президента і після відпрацювання з юридичними службами є процедура прийняття закону, і він набуде чинності після публікації. Менше хвилини залишилося до завершення програми. Останнє запитання пані Порода. На ваш погляд, які ще треба кроки здійснити для початку ведення малого середнього бізнесу? Взагалі для умов, щоб надалі, які мають бути от нагальні кроки, щоб поліпшити ситуацію з цим? Головне, це боротьба з найближчим часом. Так, це от
боротьба з лишніми документами, які сьогодні змушені всі готувати. Це боротьба і вирішення питань стосовно повноважень чиновників, які сьогодні мають можливість приймати чи да, чи ні, чи давати, чи не давати. Це введення відповідальності чиновників, такий законопроект теж є. Це введення прозорих систем закупівель, тому що сьогодні державними коштами, а це величезні обсяги, розпоряджаються виключно наближені до розпорядників коштів. І таким чином буде результат, вважаєте? Однозначно. Ви слухали програму «Ваша свобода», яку провів ведучий Олександр Лащенко. Ми говорили сьогодні про умови ведення підприємництва в Україні. Дякую за увагу.